знаходиться на великій газоносній площі. Весь час відбуваються якісь бурильні роботи, розвідувальні роботи. Людям обіщають газ до кожної оселі, але не років. Це вже дуже-дуже давно. Ця карабазівка на ніби маленьких буває, там дуже багато газу. Це без лишньої іронії, без нічого, тому що там дійсно великий пожар. Ну, наскільки багато там уже робіт різних відбувалося, що зникла вода в колодязях, знову ж таки, оці постійні прокачки, пробурки і так далі, призводять до того, що люди сидять у приміщеннях, яке і труситься, гудить, і диму той нюхають, але без газу. В чому поля?